п'ятницю 21 жовтня у Миколаївському обласному палаці культури відбудеться шоу-програма «Пінгвін Пороро». Початок о 18-й годині. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр у цей же день 18:30 радий вас вітати на виставі «Еті свободної бабочки». А в кінотеатрі «Юність» о 19-й годині відбудеться концерт групи «Пурпур». Субота, 22 жовтня, о 15 рівно всіх охочих запрошує клуб «Дозвілля дитини» на майстер-клас з мистецтва пісочної анімації. У суботу о 17 рівно Миколаївський академічний художній російський драматичний театр пропонує до уваги виставу «Інкогніта Іс». А у неділю, 23 жовтня, о 17 рівно, у цьому ж театрі на вас чекає комедія «Свадібний марш». Бажаємо вам приємного відпочинку!